Цьогорічний набір курсантів став особливим, адже крім ліцеїстів та школярів до Житомирського вишу вступили чимало військових контрактників та учасників бойових дій на сході України. Попри те, що в більшості з них є певні навички, здобуті у зоні АТО, знання, які вони отримали за перші тижні підготовки на базі 190-го навчального центру, для них будуть незайвими, кажуть хлопці. Тим паче попереду 5 років військової освіти. Чому я саме обрав цей інститут? Моя посада і спеціальність зв'язана з радіотехнікою, зв'язком. В зоні АТО, перебуваючи, я бачив багато проблем зі зв'язком. А як всі знають, якщо втрачається зв'язок, то втрачається і взаємодія між родами військ. Тому я вирішив продовжувати свій напрямок саме в зв'язку і вступив в Житомирський військовий інститут імені Сергія Корольова. Ну, 13 місяців я там тільки був. Ні відпуску, нічого не бачив. А офіцери насторожили поступити в інститут. А там декілька місяців пройшло, отримав, що ранення получилось. Відправили мене на госпіталь. Після госпіталю осколок достали. Поїхав в честь, забрав документи і подав документи в Житомир. Життя в наметах, душ під відкритим небом, щоденна фізкультура, лекції, нормативи та заліки, дисципліна та спартанські умови не відлякують і дівчат. Чесно кажучи, я вивчала майже все своє життя англійську мову, і батьки думали, що буду перекладачем, але так сталося, як сталося. Я скажу чесно, я не шкодую, взагалі не шкодую про цей вибір. Що буде, то буде, але це, здається, більш перспективніше в наш час. Але, ну, можливо, на мій вибір попливало і те, що така ситуація в країні, не хочеться бути осторонь цього. Хочеться бути частиною того, що ти зможеш допомогти і підтримати. Серед курсантів є ті, хто стане офіцером в третьому поколінні. Олександр Нагірняк навчатися до Жвіре приїхав з Львівської області. Каже, з дитинства мріяв стати військовим. Я вже військовий у третьому поколінні. Дома займався спортом, схемотехнікою, плати робив електронні. Про цей навчальний заклад я знав від курсанта десь півроку назад. Спочатку я вагався, а потім зрозумів, що це моє, треба йти сюди. Прийшов сюди, не пожалкував. Все, що тут відбувається, навіть ліпше, ніж я очікував. Лекторії під відкритим небом. Тут курсанти вчаться медицини та вивчають засоби зв'язку. В іншій частині лісу практикуються в копанні окопів. А трохи далі вчаться шукати міни. Якщо знайшов всі, життя збережене, тобто залік зарахований. Вони за нормативно визначений час встановлюють міни, а тоді в складі відділення пророблюють проход, також норматив на оцінку. Міну протитанкову встановити за 3 хвилини, а для того, щоб знайти, отримати оцінку від міни, треба знайти всі міни. Всі? Так, всі міни знайдено. Оскільки всі міни знайшли, значить всі залишилися живі, тому оцінка від міни. От. Але в цьому році, ви знаєте, от така в них є згуртованість, таке чувство патріотизму, що я просто, ви знаєте, мені дуже приємно дивитися, як більш доросліші юнаки спілкуються із молодими курсантами, які після школи, які після ліцею, в плані патріотичного виховання. Після завершення військово-професійної підготовки курсанти повернуться в навчальні корпуси здобувати освіту в аудиторіях та складуть військову присягу на вірність українському народу.